Добрий день. То яка каса вільна? Посилку. Там по фамілії і посилки. Що за свято в церкві щось правиться, не знаєте? Вчора було благовіщення, а сьогодні не знаю. Бо всі йдуть щось з храму справи. Ага. А це ці на цьому, я не знаю, як це у вас. Мороченець. Можу номер сказати. Олександр. Так. Так, Володимирович. 29.